Цікаво було переглянути сюжет особливо тим, у кого є домашні улюбленці. А ще цікавіше буде познайомитися з нашими гостями і послухати нашу сьогоднішню ранкову бесіду. Отже, в нас в гостях сьогодні Ярміла Кость, директор Центру контролю за тваринами, та Юрій Кость, інспектор Центру контролю за тваринами. І тема нашої сьогоднішньої розмови – Всесвітній день тварин. Ну, по-перше, доброго ранку. Доброго ранку. Вам звично прокидатися так рано? То вже в привичці. Як розпочинається ранок у тих людей, які дбають про братів наших менших? Дитину в школу. Спочатку дбають про дітей, а пізніше про братів наших менших. Нам цікаво дізнатися, як же все-таки в Мукачеві з'явився оцей центр контролю за тваринами? Ну, по-перше, центр контролю за тваринами з'явився у нас лише в 2013 році, 5 березня. До того, як ми дивилися, що відбувається на вулицях Мукачева, ми зрозуміли, що треба щось діяти, треба якісь приймати міри. Тому ми вирішили заснувати благодійний фонд «Лакі» для захисту безпритульних тварин. Фонд ми заснували в 2010 році, в грудні місяці. Ну, починали з зоозахисної організації, цим фондом допомагати нашим братам меншим, а потім були проблеми з владою. Інші були навіть і виклики поліції, і на той час міліції, писали заяви в прокуратуру, бо було вбивство тварин. Ну, досить таке жорстоке поводження. Дуже багато нам допомогли ужгородські волонтери. Вони приїжджали до нас підтримувати перед мерією. Ну, і фактично, як каже, вода камінь точить. І в 2013 році міська влада прийняла рішення, щоб передати нам цим займатися. Створили Мукачевське міське комунальне підприємство «Центр контролю за тваринами». Ярмілу Яничевну призначили директором. Ну, набрався штат. На той час 6 чоловік, купили автомобіль новий «Богдан», засоби відлову європейські, хороші, якісні. Ну, і ми почали працювати вже в такому руслі, знаючи проблему із середини. Ну, так. Можливо, ви нам підкажете, а в чому ж все-таки наша проблема? Ми, українці, не є черствими людьми, ми добрі, чуйні, співчутливі, ми любимо тварин. А звідки ж така велика кількість безпритульних тварин тоді береться? Ну, є декілька шляхів поповнення. По-перше, це неконтрольована ситуація з самими безпритульними. Собачки дуже плодяться. Вона сам в рік приносить два рази народжує. Ну, і по геометричній процесі цей процес він буквально виростає на очах. Так? Що треба робити? Чого ми почали? Ми почали спочатку з моментальної такої активної стерилізації всіх тварин, всіх собак. Ми де бачили, стерилізували, повертали на місто вилову. Ми притулок не заповняли. Рік ми так працювали у такому усиленому режимі, коли народження збилась, стало фактично контрольованою вже. Ми приступили вже до інших планів, до іншої роботи. Це вже розбили місто на райони, досліджували в районах, скільки де, яка кількість тварин. Лишніх забирали, парочку стерилізовано залишали. Ну, чому, якщо буде цікаво, можу розказати. Так, звичайно, поділіться. Чому так? Ну, виходить як? Місто – це кормова база. В кожному районі є смітники, є люди, які дуже люблять тварини, підгодовують. Ну, і це дає тварини ситі, за ними як трошки наглядають, і вони що роблять? Розмножуються. Так? Є такі райони, що там по 10 тварин, по 20 живуть. Наша була задача яка? Цих тварин з району забрати, простерилізувати, вибрати парку, той самочку і самця, соціальну, щоб вони не були агресивні до людей, повернути в місце вилову, а остальних адаптувати, тобто соціалізувати їх і віддати в інші руки. Люди з притулку беруть нас тварин, чому повертати? Якщо ми не повернемо тварин, хоча б парочку, на місто відлову, на це місце прийдуть тварини із лісопосадок, із інших районів. А це вже буде загроза сказу, тому що в лісопосадках тварини контактують з лисицями і так далі, з дикими тваринами. Тобто це така методика, і вона дає свій результат.
От ви розповідаєте про стерилізацію як один із методів боротьби із народжуваністю безпритульних тварин. От, пані Єрмило, як ви вважаєте, от чи реально за допомогою такого методу, ну якщо не повністю, то так суттєво зменшити кількість, якщо не кажучи, що взагалі зменшити кількість безпритульних тварин в нашому краї? Ну, ми йдемо методами програми ВСП, тобто відлов, стерилізація, повернення. Ця програма вже працює в Європі довгий час. І як ми бачимо на результатах, що як в Європі відбувається, ми вирішили теж так піти, і я думаю, що результат у нас буде дуже хороший. Він вже є. Він вже є практично, тому що, дивіться, ми за рік простерилізували, ну, десь за 2013 рік біля 200 собак. Тобто в городі ми вже збили численність рождаємості, і що получилося? Щенків, які були на вулиці, ми їх забирали і віддавали людям добрі руки. Теж біля 200 щенят було прилаштовано по селам, по району. Дуже волонтери. Це дуже велика кількість. Так, ну, і дуже нам волонтери мукачевські допомогли в цьому. Так працювали, як бригада. Плідно. Так. На вашій інтернет-сторінці я бачила повідомлення про те, що ви пропонуєте власникам домашніх тварин безоплатну стерилізацію. Наскільки взагалі цікаво це людям і чи користуються вони з цієї нагоди безоплатно стерилізувати? Коли йдеться про хатніх уже тварин. Дивіться, ми тільки говорили про те, звідки беруться безпритульні тварини. Так, перше, це безпритульні розмножаються. Друге, це хатні тварини, які теж розмножаються, і потім цуценят, є такі власники нерадиві, вони викидують на вулицю і поповнюють тим самим стаї безпритульних тварин. Місто вирішило, щоб це якби припинити. Ну, запропонувало громадянам за кошти міста звертатися до нас для безкоштовної стерилізації. Зараз операція стерилізації, вона не така, як раніше, важка. Фактично вона може тривати 15 хвилин, тобто тваринка, ну, вона так не мучається. Ну, і, в принципі, люди якби йдуть, не скажу, що черга стоїть, бо ще не довіряють. Народ не вірить, що таке можливо взагалі. Як так? Хтось за рахунок міста безкоштовно. Ну, тут інший варіант. У нас варіант, така ситуація, того року були прийняті правила утримання котів і собак в місті Мукачево. Ці правила, вони прописані, зараз підготовлено, якби, надано повноваження адміністративні і нам, і є у нас муніципальна поліція. І потрохи буде в Мукачеві створитися така система, як вона упорядкована із хатніми тваринами. Хатня тварина, собака і коти по бажанню обов'язково має бути зареєстрована у Центрі контролю за тваринами. І вони попадають в базу єдину електронну в Україні. І ми зможемо далі відстежувати, де цуценята поділися і так далі. От мені це теж цікаво дізнатися. Багато вже зареєстровано? Ну, зараз реєстрацію добровільну пройшло біля 30 тварин. Ну, це за місяць. Ми фактично, прийнято було початку року, ну, ми готували, ну, готували під це, лікарів шукали, хто би то робив і так далі, і так далі. Ну, об'явлено було ще року десь місяць назад, і люди звертаються кожен день, один-два чоловіка приходять до нас за направленням. Ну, процедура дуже проста, приходять в офіс, пишуть заяву, їм видають направлення в клініку, вони йдуть з направленням, і в клініці вже записуються на прийом, і там вже лікують. Можливо, просто більшість власників тварин не розуміє, в чому ж їхня вигода цієї електронної реєстрації. Можливо, ви в декількох словах поясните нашим глядачам? Ну, по-перше, видається жетон номерний, там є номер. Якщо тварина, скажімо, загубилася, можна відразу віднайти власника. Ну, займе 5 хвилин. По-друге, в законодавстві прописано в Україні, що тварина має мати обов'язково номерний показник на ошейнику. Це якби апріорі, тобто воно вже має бути. Просто ніхто це не контролює і не вимагає. У нас мукачі потрохи почали вже за це дивитися. Вже пішли, були адмінпротоколи за вивоз собак без намордників, без повідків. Я думаю, що через місяць-два, ну, почнеться вже звертати увагу і на такий фактор, що собака має бути зареєстрована. Обов'язково. Так. От ви розповідали про те, що, ну, на жаль, є такі випадки, коли тварин хатніх викидають на вулицю. От на вашу думку,
Що варто усвідомити тим людям, які беруть до себе тварину маленьку, щоб для того, щоб потім вона не потрапила на вулицю, яку відповідальність вони беруть на себе, от взявши тварину додому? Справа в тім, що дуже багато людей не розуміють, що якщо ти береш тварину до себе, ти за неї відповідальна, ти несеш відповідальність. Ну, беруть, інколи не подумаючи, прийдуть на ринок і яка це порода. Ну, я думаю, людина, яка хоче свого друга собі придбати, вона вже повинна знайома бути, яку породу вона хоче, і якого вона зросту, як її кормити, як годувати. Ну, багато людей роблять це спонтанно або на примхи своєї дитини, щоб дитинка погралася. І ось потім, не знаючи, яка порода, собака виростає велика, вони не знають з нею справитися, і що роблять? Просто викидають на вулицю. Або телефонують. Там, прийдіть, що зробити, вона вкусила то-то. Каже, ви читали, що для чого ця порода. Це порода для охорони, та для того, та для того. Ну, а якось можна покарати таких горе-власників? Забрати тварину, але, наприклад, хай вони заплатять якийсь штраф, або понесуть якесь покарання за таке нетверезе ставлення дійсно до живого створіння? Дивіться, що виходить. У нас зараз прийнято тарифи. Фактично, утримання тварини, ми можемо надати таку послугу навіть будь-якому мешканцю, добропорядочному, який йде відпустку, йому треба залишити десь тварину. Один день утримання тварини – це 42 гривні. Якщо тварина у нерадивого власника, ми можемо забрати, бо є такі повноваження, він мусить заплатити як мінімум карантинний період. 7 днів. Це вже маємо якийсь фінансовий вплив на нього. Плюс тварина буде виловлена. Відлов теж він калькульований. Там ще 300 з чим-то гривень піде. Фактично, ми ще цю систему не формуляр не створили. Я думаю, що до того йде, що воно так і буде. Що якщо ти взяв на себе відповідальність, відповідай. Тобто, на вашу думку, є і важливим фактор такої обізнаності, яку тварину можна завести у себе. Обов'язково. От якщо йдеться про квартиру, багато людей, які живуть саме в квартирах, яких тварин там не слід заводити? Середніх хворих. Про собак, якщо йдеться про які породи в такому випадку, вірніше? Для квартирних, я думаю, пікінеси, щось таке, малий габарит, балоночки, шицу, щось таке. Бо, звісно, не візьмеш московську сторожеву в двокімнатну квартиру, там розвернутися буде нереально тій собаці. І, по-перше, то буде мучення як і для господаря, так і для тварин. Треба розуміти, що тваринка, коли вона молода, але вона через декілька років вона старіє. І стара тварина, їй важко буде по сходам, каже, рано і вечір вигулювати. І якщо вона важить 60 кілограм, це буде, як на власника, треба і виносити і так далі. Це не так легко. Тут дуже багато нюансів. На вашій інтернет-сторінці ще бачила такий запис про страхування для потенційно небезпечних порід собак. Які це потенційно небезпечні породи? І чому варто їхнім власникам купляти якийсь страховий поліс? Чим він їм допомагає? Дивіться, є цілий перелік. Він досить великий. Так. Він великий, він створений Кабінетом міністрів, я не пам'ятаю, яким постановою. Саме постановою обов'язкового страхування. Що таке обов'язкове страхування? Це як автомобіль від шкоди третім особам. Якщо тварина там укусила когось, або подерла другу собаку, або ще власник розраховується з потерпілим її стороною страхова компанія. Для чого це зроблено? Власник може бути незаможнім. Шкоду треба якось відшкодовувати. А так є страховка, шкода відшкодована. Страховка коштує 17 гривень на рік. Тобто сума взагалі всім доступна. Так, я це, до речі, теж відмітила, що дуже доступні ціни і на електронну реєстрацію. Тобто все направлено на те, щоб на кінець-то ми почали поводитися із домашніми тваринами не просто з власністю, а як з живими створіннями. І теж, які мають свої права. Так, які мають свої права і за якими треба мати належний догляд. А часто бувають такі от випадки, що собака там покусала і скористалася цією страховкою. Скажімо, Мукачеві через нашою допомогою застраховано біля 10 тварин тільки. Тобто це набирає тільки обертів. Розумієте, треба людині пояснити, чому, для чого це потрібно. Ми через сторінку Фейсбук, у нас багато друзів там, через телебачення, через газети
доводимо до власників тварин. Ну, процес це досить тривалий. Тут важко, ну, чесно кажучи, скоріше діє як сарафанне радіо. Хтось застрахував, сказав знайомому, і так пішло. Ну, не дай Бог буде якийсь випадок страховий, то буде, він заплатили. І отак от одна за одним. Також тут цікаво почути від вас, як від компетентних людей, яка передбачена відповідальність в нашій країні, зокрема у нас в краї, за те, за неправильне поводження із тваринами, коли йдеться про такі певні травматичні випадки, коли поводяться з тваринами неналежним чином і перешкоджають їх спокійному життю. Ну, скажімо, є стаття 154 кодексу, адмінкодексу правопорушень, де зазначено, що як тварина має там вигулюватися і як з нею поводитись. Там штрафи невеликі, там до 5 мінімумів. Але є пункти, якщо повторно в рік порушення, собаку можна тварину забрати. Тобто конфіскувати, а далі знайти нормального власника, який буде нею займатися. А можна якось от заборонити цій людині, яка вже мала гіркий досвід спілкування з тваринами, якось позбавити її можливості знову заводити тварину? Напевно, ні. Ну, можна спробувати через суд, якщо є докази, що я прецедентів таких в Україні не було. Законодавча база не підготовлена до таких. Я думаю, що якщо будуть випадки, що треба буде таке робити, я думаю, що наші, може, владці внесуть. Або на місцевому рівні. Ми фактично, є закон України про захист тварин від жорстокого поводження, там, здається, 24 статті, там є такий записаний пункт про примусове вилучення тварини в деяких випадках. Фактично його можна використати, якщо власник тварини, він недобросовісний і він створює загрозу іншим, оточуючим, ту тварину можна примусово вилучити, я так думаю, що без суду. Тобто визвати наряд поліції, нас, скласти акт вилучення і так далі. Ну, все буде таке, якби... А от будь-який громадянин нашої держави на підставі того, що от я йду по вулиці і бачу, що дійсно негуманне ставлення до тварини, я можу звернутися там до поліції, викликати поліцію? Ви мусите зробити. Ви бачите, що є правопорушення, ви мусите реагувати. Ну, просто ще не є у нас в суспільстві довіри, так, щоб побачили, позвонили. Ну, я думаю, що... Ми до того з часом. Дорогу осилить той, хто йде. Ще мене цікавить отаке питання. Собака потрапляє в притулок. Всі щасливі, всі раді. Але насправді це ж не кінець. Це просто якийсь певний етап. Яка доля цієї тваринки? Вона там буде проживати в притулку і пізніше там помре? Чи вона втече? Чи її заберуть? Який от самий прогнозований розвиток сюжету? Який найчастіше? В принципі, ви все, що сказали, таке буває. І втікають. Ну, дуже мало, деколи помирають взагалі від старості. Ну, задача стоїть така. Тварина має пройти адопцію. Що таке адопція? Адопція – це соціалізація тварини і потім знайти нового власника. Ми притулок, у нас є кількість, ми більше не беремо тварин в притулок. Віддали, на їхнє місце потрапили інші. Тобто не можна створювати з притулку концтабор тваринний. Це має бути як перетримка. До нас приїжджають волонтери, вигулюють собачок, розчісують і так далі. Собачки дуже стають такі соціальні, що, в принципі, забирають досить багато. А в такому випадку цікаво, чи багато таких відчайдухів, які безкорисливо прагнуть допомагати тваринкам, коли йдеться про волонтерів? Розкажіть, будь ласка, про це. Так, вже з досвіду бачу, що ряди волонтерів не зменшуються, а збільшуються. Це дуже приємно, радує. Тобто люди люблять тваринок і вони не шкодують свого часу, свого труда, навіть своїх грошей, бо з пустими руками в притулок не приїдуть, обов'язково якісь смаколики привезуть, щоб порадувати тваринок. Ну і багато через соцмережі, багато волонтери допомагають роздавати щенків, приручати дорослих тваринок. Так що допомога йде. Волонтерська допомога, вона йде і вона необхідна. Тому що
Ми деколи не встигаємо. Пані Ярміло, пане Юрій, от відзначається Всесвітній день тварин. І от така тваринно-охоронна діяльність, певно, що є невід'ємною частиною в вашому житті. Отож, яке місце вона займає для вас і наскільки є важливою? Чи уявляєте ви себе без такої справи? Ну, я вам скажу, в нас вийшло як, що спочатку через сльози, бо бачили, як тварин гибнуть. Ми створили цю організацію. Ну, вона у нас займає 24/7. 24 години, 7 разів, 7 днів у тиждень. Фактично, постійно. Навіть приходимо додому, вимучені, вставши, неважно, коли дзвонять люди вечором, там, собачка там не поїла, або ще щось. І починаються такі, подеколи навіть треба психологічно поміч надати тій старій бабці, якої собачка підвернула ножку. Ну, це певний стиль життя у вашому випадку. Виходить так, що подеколи на телефоні вечором, неробочий час, може бути і години, і півтори тільки розмов. Ну, воно трошки заважає, я думаю, що скоро воно так стане, що ти будеш займатися якісь спеціально навчені люди, напевно, що будуть дежурити для таких ситуацій. Ну, ще хочу додати, що дуже багато трапляються нещасних випадків на дорогах, може машина збити тваринку, навіть поліцейські до нас вже зверталися. Привозили. В пізній час дня, що збита тваринка, вже привозили прямо до нас додому. Ну і дуже ще радує, коли з притулку віддаєш тваринку і знаєш, що вона пішла у добрі руки. Тут дійсно на душі радість є, що хоч що у нову сім'ю пішла і їй буде краще. А чи плануєте відкривати от філії в інших містах? Адже не тільки в Мукачеві є проблема безпритульних тварин. Так, ну, якщо йдеться про Закарпаття, у нас є така якби мета, трохи така фантазія, що ми б хотіли б спробувати втілити в життя. Що саме мається на увазі? Цей процес досить інертний, його дуже важко якби розкачати. Наша мета знайти когось, хто би зміг нам купити, подарувати автомобіль операційний, щоб ми могли виїжджати в любі міста і проводити там стерилізації тварин. Ну, фактично, це воно, можна це зробити, але теж треба деякий час має прийти. Бо створювати в кожному місті зараз, воно колись планувалося так, навіть збиралися прес-конференції, і мери міст казали, що да, вони зроблять, каже, в місті притулки. Ну, такий час зараз економічний, що не всі міські бюджети, певно, можуть то потягнути. Ну, ми можемо зараз допомогти і порадою, тим паче є вже створено, видно, як ми робимо, беріть кальку з нас і повторюйте, носіть свої якісь, фактично зараз Львів пішов так, як ми, таким навіть перешагнув великим кроком, почав, подивився на нас, почали. Луць дуже добре зараз працює, Чернівці. А хто в Ужгороді є, окрім Барбоса? Чи більше немає таких організацій, які би допомагали хоч трошки тваринам? Є брати менші, організація зоозахисна, її очолює Віра Романова. Марія Трунова. Зоошанс, по-моєму. Так, Зоошанс. Ну, з Вірою Романовою ми вже знайомі дуже давно, співпрацюємо, допомагаємо. Вона нам і з Марією теж. Вже роки. Вже фактично. І ще нас не було створено комунальне підприємство. Ми почали співпрацювати якраз на етапі зоозахисної боротьби із жорстоким поводженням з тваринами. Пане Юрій, пане Ярміло, от підсумовуючи нашу розмову, сьогодні можна нагадати про те, що справді наше ставлення до тварин має бути якомога свідомішим. Ви дали змогу нам переконатися у цьому, адже тварини справді мають свої права і про них варто пам'ятати. І тим часом нашим глядачам ми нагадаємо, хто у нас побував у ефірі. А сьогодні в гостях у нас була Ярміла Кость та Юрій Кость, це директор і інспектор Центру контролю за тваринами. Дякуємо вам, що прийшли до нас в студію, поділилися з нашими глядачами дуже корисної, цікавої інформації. Отже, стерилізуйте своїх тваринок, ставте їх на електронний облік і любіть їх, кохайте, вигулюйте, тіштеся ними, і хай вони тішать вас і приносять вам тільки позитивні емоції. Ну, а ми поки що не йдемо від вас, і вже зовсім скоро знову зустрінемось в ефірі.